Віктор. Добрий день, мене звуть Віктор Немченко, і буквально кілька днів тому ми вирішили усиновити котика, якого звати Степан. Тварин ми дуже любимо і любили. Завжди в нас була Кітя, Зося, але, на жаль, сталася для нас це трагедія. Під час операції вона померла, і ми вирішили, що потрібно врятувати тварину, яка цього дійсно потребує. Нам сподобалося, що дуже детально з'ясовували всі обставини, як ми живемо, чому ми вирішили взяти тварину, наскільки ми серйозні. Ну, насправді це дуже круто, що тваринам допомагають, але дуже трепетно і зосереджено вибирають їм нових господарів. От, і ми взяли Степана, бо він такий, ну, наш, скажімо так, він такий сором'язливий. Мені здається, що от ми знайшли одне одного. От ми втратили, скажімо так, життя і тваринки, і хотіли врятувати ще одне життя. А другий мотив – це те, що бездомні тваринки, вони побачили життя, побачили різне життя, як мені здається. І ми хотіли ось такі тваринці показати, що життя може бути кращим, може бути веселішим, приємнішим і спокійнішим. Всі тваринки, вони, як на мене, ну, якщо не однакові, то всі вони щирі, всі вони дуже розумні, дуже допитливі. І якщо тваринка зла, то мені здається, що вона просто потрапила в такі умови, у яких вона просто не могла бути іншою. Кілька хвилин просто подивитися в очі цій тваринці, взяти її на руки і просто відчути, що це от твоя тварина. Вона тебе буде будити, але ти не будеш злитися, що у тебе буде тваринка. Ти будеш її брати там на груди собі, гладити і разом з нею спати. І це буде тобі додавати енергії на те, щоб працювати, на те, щоб щось корисне в цей світ приносити. Тому тваринок однозначно потрібно рятувати, але потрібно для себе вирішувати, ну, наскільки це серйозно, тому що це живе життя, це відповідальність. Ми будемо працювати, докладемо всіх зусиль, щоб йому було затишно, щоб йому було добре. От, і по можливості, якщо буде виходити, то, звісно, будемо рятувати інших тваринок. І оцей котик, він буде символізувати те, що ну, на одну тваринку більше врятували. Я сподіваюся, що зовсім скоро тут геть не буде місця і потрібно буде нове дерево встановлювати. От, і будемо сподіватися, що світ з добрими людьми, вони будуть рятувати гарних тваринок. Хай життя переможе все!